Верховна Рада ухвалила законопроект про квоти на українську мову на телебаченні. Згідно документа, загальнонаціональні канали повинні будуть транслювати 75% україномовного контенту. Подробиці ранкового засідання у парламенті дізнаємося в Ірини Романової. Вона зараз на зв'язку. Ірино, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Безумовно, мовний законопроект найважливіший у сьогоднішньому порядку денному, але розпочали сесійне засідання народні депутати не з нього, з обговорення пенсійної реформи, концепцію якої презентував їм у п'ятницю прем'єр-міністр. Причому більшість виступів зводилася до її критики. Люди будуть отримувати пенсії, на жаль, починаючи з 63-65 років і більше, в залежності від того, який у них буде трудовий стаж. Не можна за це категорично голосувати. Дуже важливо осучаснити пенсії. Дуже важливо повернути і відмінити 15-відсотковий податок на пенсії. Але це не реформа, це належне те, що треба віддати людям. Але треба зробити аудит і порахувати. Ми не знаємо, скільки у нас пенсіонерів і витрати пенсійного фонду. Власне, про пенсійну реформу не говорили сьогодні хіба що в коаліційних фракціях, зате тут згадували про медичну. В БПП, наприклад, повідомили, що створили робочу групу, яка буде доопрацьовувати урядові законопроекти, що стосуються реформи охорони здоров'я, аби вже до кінця цієї сесії їх затвердити. Ну, власне, перейшли відразу після цього народні депутати до розгляду порядку денного. Мовний законопроект стояв другим. Нагадаю, що в першому читанні депутати розглядали його ще в лютому, тоді було внесено дуже багато поправок. Ну, а ми ще перед початком сесійного засідання в кулуарах поспілкувалися з народними депутатами і почули їхню думку про цей документ. Прошу послухати. Ми просто повертаємо те, що було забрано насправді. Ну і давайте дивитися, наприклад, радійних квот. Це дало поштовх. Ніякої дискримінації цей законопроект не передбачає. Безумовно, будемо голосувати за. Я вважаю, що це приниженням для української мови. І це, знаєте, подачка. Квоти на радіо, квоти на телебачення. Я думаю, що немає зручного часу, нікого не буде. Треба приймати комплексний закон про державну мову України. Послухати, як обговорюватиметься цей законопроект, до сесійної зали прийшли народні артисти, вони сиділи на балконі. Ну, презентувала законопроект уже в другому читанні Вікторія Сюмар, вона одна з ініціаторів цього документу. Почали з голосування усіх поправок, які були внесені ще в лютому. Ну, і найбільше поправок, нагадаю, внесли народні депутати опозиційного блоку. Ми повинні залишити цю квоту виключно для державних засобів масової інформації. Друге питання. Виключити з цього квотування той контент, який виготовлений до 91-го року, тобто передачі і фільми, які виготовлені до 91-го року. Щоб ми не мали ситуації, коли «Діамантову руку» Гайдая ми будемо дивитися в українському дубляжі. Фільми, виготовлені до 91-го року в Радянському Союзі, ніхто не збирається озвучувати українською. Вони будуть субтитровані українською. Після майже годинного обговорення народні депутати все-таки підтримали цей законопроект. Ну і скажу, що він передбачає, що 75% ефірного часу – це будуть програми українською мовою на загальнонаціональних каналах, на регіональних програми українською мовою займатимуть 50% ефірного часу. Ну і також було запроваджено перехідний період, наприклад, для новин, для інформаційних програм він складатиме 4 місяці. Ну, на сам кінець депутати просили для звіту в парламент генерального прокурора Юрія Луценка, очікують тут завтра о 12:30. Олексію. Ірино, дякую вам за інформацію. Це була Ірина Романова, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді.